Сьогодні, 4 червня, у Чорнухинській громаді відбулося офіційне відкриття інклюзивно-ресурсного центру для дітей з особливими освітніми потребами. Сьогодні, 4 червня, у Чорнухинській громаді відбулося офіційне відкриття інклюзивно-ресурсного центру для дітей з особливими потребами. Центр надаватиме послуги дітям з особливими освітніми потребами, які проживають і навчаються у Чорнухинській об'єднаній територіальній громаді. Це психолого-педагогічна допомога дітям з особливими освітніми потребами, можливість надання комплексної оцінки з метою визначення особливих освітніх потреб дитини, а також налагодження взаємодії з педагогічними працівниками та батьками. Інклюзивна освіта – це та складова гуманітарної політики кожної сучасної країни, яка свідчить, наскільки її суспільство захищає невід'ємні права людини та яка сьогодні поступово входить у освітній процес України. Інклюзивна освіта – це передовсім формування суспільної уваги та поваги до розмаїття та унікальності кожного учня чи учениці, що у свою чергу забезпечує ліпшу якість освіти для всіх дітей. Таким є бачення цінності і завдань втілення практики інклюзивної освіти на Чорнухинщині.